Всем добрый день! Сегодня я нахожусь в Бруклине, где проходит фольклорно-этнографический фестиваль «Калиновые острова». Это не только праздник культуры, музыки, танцев, но и благотворительное мероприятие, организованное в поддержку детей, пострадавших от войны. Давайте вместе посмотрим, как проходит этот фестиваль, познакомимся с его участниками и гостями. Наш щорічний фестиваль української культури на закінчення навчального року цьогоріч ювілейний. Звучат государственные гимны Украины и Соединенных Штатов Америки. Stripes and bright stars through the perilous fight, o'er the ramparts we watch. And our generation was not spared from the duty to defend our freedom and liberty from our eternal enemy and tormentor, the terrorist Russian state. We hold our soldiers in the highest regards and thank them for their heroism and sacrifices made for Ukraine. And now I'd like to ask for a moment of silence for those who gave their life in the line of duty. Минута молчания в честь памяти погибших. Поборете. Вам Бог помагає. І наш народ продовжує цю боротьбу. Ці слова надихали українців під час Революції Гідності та звучали з вуст Сергія Нігояна на Майдані. Нині ці слова лунають на полі бою, підтримуючи українських захисників, піднімаючи їх дух. Вони нагадують нам, що в цій справедливій боротьбі ми не самі, адже з нами правда і єдність Божа. Сьогодні ми долучаємось до цього сильного голосу віри та надії, повторюючи: борітеся, поборете. І нехай Господь допомагає Україні та її незламному народові. Наш український рушник є символом життєвої дороги від народження і впродовж цього життя. Дякуємо вам, батьки, за вашу посвяту і працю задля збереження української ідентичності у ваших дітях. Всі ми, живучи тут, розуміємо, наскільки це цінно. Со сцены звучат искренние песни об Украине. Каждый класс школы подготовил свое выступление с большой любовью, и это чувствуется в каждом номере. Несмотря на прохладную погоду, гостей становится все больше. У праздничной фотозоны уже выстраиваются желающие сделать яркие снимки на память. Представитель клуба «Черноморец» приглашает детей и подростков в спортивную школу. Всем здравствуйте! Поздравляю с замечательным праздником, национальный фольклорный праздник. Дети поют, танцуют, солнышко, замечательная погода. Я хотел рассказать о клубе «Черноморец» в Бруклине под управлением Александра Розенштаун, рожденного в Одессе. Это одессит. Много лет, он 30 лет уже руководит этим клубом. Замечательный клуб. Приглашаем детей, выделяем гранты для талантливых детей, помогаем родителям. У нас очень хорошее сообщество. Приходите, не пожалеете. На ярмарке чего только не было. Венки из цветов, расписная керамика и стекло, магниты с символикой Украины и множество памятных сувениров.
Щиро дякуємо за можливість представити тут наші сувеніри, наші ручні роботи. Це ми робимо з донечкою. Епоксидна смола і справжні квіточки. Працюємо від Союзу Українок Америки. Це благодійна організація, якій вже 100 років виповнилось. І ця організація допомагає українцям в Україні і українцям в Америці. Слава Україні! Героям слава! Дякуємо вам! Це мої вироби, вибійка українська футболки, українські мотанки. Це футболочки, ручна робота Ліна Гравюра. Я сама вирізаю і відтискаю її. Ми робимо на уроках творчості в українській школі різні вироби з дітками. Мое внимание сразу привлекли кепки с гербом Украины. Один из покупателей выбрал для себя модель в военном стиле. Перед вами фотография 6-летней Анастасии. Она из Ивано-Франковска. Здесь собирают благотворительные пожертвования. Каждый желающий может поддержать девочку и помочь ей пройти лечение и реабилитацию. Скажите, пожалуйста, что бы вы хотели сказать этим детям, ради которых собрались сегодня все эти люди? Это ярмарка, этот фестиваль. Знаєте, життя починається з маленької доріжки, яку ви перший раз приходите в школу і не починаєте вивчати основи будь-якої життєвої ситуації. Ці діти перейшли, я думаю, багато, бо більшість з них іммігранти. Кожен день, коли вони сюди приїхали, вдома батьки розмовляють українською і захотіли, щоб діти продовжували і традиції, і тримали завжди в серці Україну, українську мову, українські традиції, українську сім'ю, щоб ці традиції ніколи не вмирали, а продовжувалися. Щоб я побажала тим дітям, саме основне, щоб вони були здорові. Це перше, що ми всім бажаємо своїм дітям. Друге, що доброї долі, Божої опіки, і щоб вони завжди пробили свій шлях в цьому житті, де б то не було, чи то на американській землі, чи на українській, але завжди пам'ятали, що їхня основа, їхня генетика, їхня сила зароджена в Україні. Кто любит сладкое? Для вас здесь настоящий рай. Пирожные с ягодами, слоеная выпечка, курабье, воздушная кукуруза, пончики, пряники с украинской символикой и множество других домашних лакомств. Ну а какое украинское застолье без вареников? Вареники со сметаной – одно из самых любимых блюд, которое обязательно стоит попробовать. Украинские вышиванки невозможно перепутать ни с какими другими. У каждого региона Украины свои узоры, свои орнаменты и свои любимые цвета. По рисунку опытные мастера могут сразу определить, из какой области эта вышиванка. Каждая из них красива по-своему, а яркие краски и тонкая вышивка всегда привлекают внимание. Это не просто одежда, а часть истории и традиций украинского народа. Здравствуйте всем, украинцы, американцы. Приветствуем вас в нашем магазине «Леся с Украины».
Я хотела немножко рассказать о нашей мини-фабрике, которая находится в Западной Украине, в Черновцах. Мы работаем для украинцев и для русскоязычного населения, также для американцев. Это дизайнерская одежда, которая предназначена для всех женщин, которые любят что-то одеть красивое. Пожалуйста, заходите в наш магазин. Тут много сделано руками. И мы таким способом помогаем нашим в Украине детям войны, людям престарелого возраста, чтобы им хоть что-то, как говорится, улучшить в их жизни. Спасибо, пожалуйста, заходите к нам. Доброго дня, мене звати Оксана Ізбянська, я власниця магазину UA-Artsy. UA-Artsy – це магазин, який має тільки роботи з України. Ми підтримуємо наших українських виробників. І товари з заходу до сходу роблять тільки українці. На нас працюють 12 різних майстрів, і вони і в Харкові, і в Львові, і в Києві. І це все вироблено нашими співвітчизниками, українцями. Підтримуємо українське, слава Україні, героям слава. Бути собі ціллю – це філософія саморозвитку від Ольги Кобилянської. Тому, дівчата, будьте собі ціллю. Хочется от всей души поблагодарить учителей. Именно они помогают детям не забывать родной язык, традиции и любовь к своей культуре. Для выпускников этот день станет одним из самых памятных в жизни. Здесь глаза просто разбегаются от красоты. Украшения из бисера и яркие серьги с маками и другими цветами, вышитые пояса, разноцветные ремешки и традиционные коралловые ожерелья. Каждое украшение сделано с любовью и хранит народные традиции. А этот мастер показывает украинские свистульки. Стоит ему только подуть, и вокруг сразу разливаются звонкие переливчатые трели, создавая по-настоящему праздничное настроение. Добрий день, мене звати Настасія Шигаєва, я з Союзу Українок Америки. Сьогодні ми на ярмарці від Нової хвильки. І я адвокатую за те, щоб люди дзвонили політикам, сенаторам та представникам нашим і просили підтримки для України. Також є резолюції повернення дітей. Як ви знаєте, 20 тисяч дітей було викрадено з території України, вивезено. І ми просимо наших політиків повернути їх назад, допомогти нам. Номер резолюції 2119 Return the Abducted Ukrainian Children. Ви можете писати імейли або дзвонити. Будь ласка, кожен тиждень контактуйте і допомагайте таким чином Україні. Дякую. В книжной палатке большой выбор изданий для детей и взрослых. От ярких детских сказок и энциклопедий до произведений Тараса Шевченко и современной украинской литературы. Каждый сможет выбрать книгу по душе. У многих украинок я заметила необычный яркий красный пояс. Мне стало интересно, что он означает. Давайте послухаємо ответ. В українському одязі є декор, можна сказати так. Можна використовувати на юбку, на штани, і вона називається припинда. Його використовували також не тільки як декор. Якщо вона не була в ілюстрації, то використовували для захисту одягу, від забруднення. Якщо це раніше були більш багаті люди, то це означало достаток сім'ї.
звучит украинская бандура. Преподаватель школы «Нова-Хвилька» знакомит нас с этим удивительным народным инструментом. Доброго дня. Мене звати Оксана. Я граю на бандурі з 7-річного віку. Я вчилася в Україні в музичній школі. Пізніше я навчалася в музичному училищі в місті Дрогобичі, Львівська область. Так що дуже люблю свій інструмент бандура, який є стародавній. Можна сказати, що це є код української нації, так само як калина, як вишиванка, як українські колискові. І бандура стоїть на першому місці. Бандура має 56 струн, ну є ще такі, що мають 62 струни, то вже концертні, трошки інші бандури. На бандурі колись грали наші козаки, запорожці. Красные маки, васильки и яркие ленты делают украинский венок неповторимым. Издавна он считался символом красоты, молодости и любви. Я роблю такі віночки своїми ручками. Гуляя по ярмарке, увидела такую колоритную семью, не могла пройти мимо. Це наша традиційна чернівецька буковинська сорочка, зроблена своїми руками з любов'ю для самих близьких, для своєї сім'ї. Підтримуйте традиції, цвітіть, як квіти, як наша Україна. Все буде добре, все буде мирно, все буде щасливо, все буде Україна. То в нас сьогодні об'єднався цілий хор вчительський. Не побоїмося цього слова. І хочемо заспівати для вас. В концерте приняли участие и преподаватели школы. Они исполнили красивые украинские народные песни. Но кто бы устоял? Я точно не смогла. Украинская музыка умеет включать режим «Танцуй сейчас». Передала камеру и в круг. Музыка объединяет сердца. Я почувствовала себя частью одной большой семьи.
этой теплой и веселой ноте я заканчиваю свой фильм. Но с вами не прощаюсь. До новых встреч, друзья! До новых фильмов!